головний негативний наслідок – це, звичайно, різка міжнародна реакція на цей арешт. Оце головне. І думаю, що так чи інакше українська влада, по-перше, має взяти це до уваги, оцінити, як можуть розвиватися події далі. І, на мій погляд, от саме це треба враховувати. Причому неприємним сюрпризом стало те, що навіть росіяни покритикували цей арешт от сьогодні зустріч Януковича і Медведєва в Сочі. І знов кажуть, що от росіяни будуть обговорювати з Києвом арешт Тимошенка. От я тут хочу трошки розтлумачити цей міф. На мій погляд, росіян хвилює не доля Тимошенка. Ну, звичайно, там у когось, кажуть, в команді Путіна є більше симпатії до Тимошенка. Я тут не буду оцінювати, думаю, що Медведєв якраз не є прихильником Юлії Володимирівни, і навряд чи він буде наполягати на розгляді її справи під час зустрічі з Януковичем. Там є набагато більш актуальні питання. Але росіяни захищають угоду 2009 року. От їх інтерес. І в заяві МЗС це чітко зазначено, що це легітимна угода, все правильно. І тому от вони так критично відреагували. А ось критика Заходу більш серйозна в тому сенсі, що вона виходить з захисту певних демократичних цінностей. Для них арешт Тимошенка – це певний критерій ризиків перетворення української влади в авторитарний режим. Вони цього не хочуть. Вони хочуть збереження України як демократичного партнера. І тому для них це як червона лінія. Тому вони так жорстко реагують. І на мій погляд, це треба взяти до уваги. Якщо ми хочемо зберегти нормальні стосунки з Європейським Союзом, з провідними західними країнами, ну краще не ризикувати, краще зберігати гнучку лінію стосунків з ними. Ну і відповідно треба шукати м'яких варіантів виходу з ситуації. Як це зробити? Ну це окрема тема, я думаю, що ми ще торкнемося цього питання. Але от поки така ситуація. Арешт відбувся, на мій погляд, тут взяли гору емоції, а не раціональність в оцінці всіх наслідків. Але ситуацію ще можна змінити, вона не є такою непоправною. І тому, я думаю, що от після тестування цієї ситуації, як всередині, так і за кордонами країни, я думаю, що можна буде вже діяти більш виважено під час судового вироку і після рішення суду.